Вітаю, з вами юрист-волонтер Вікторія Каретнік. Дуже часто мені зараз підписники пишуть, що ніби 31 серпня країни ЄС перестануть допомагати і приймати у себе людей, що біжуть від війни з України. Я вас хочу попередити, як юрист-експерт. Жодна країна про це не заявляла, поки є в Україні відкрите вторгнення РФІ, поки люди України, українські громадяни під шаленою небезпекою, жодна країна не перестане приймати, не перестане оказувати нам допомогу. Тому, будь ласка, не вірте фейки, зберігайте спокій, пишіть мені коментарі, я присутня в Тіктоку, в Телеграмі, в Фейсбуці, я зараз лишаю посилання, підписуйтесь на мої соцмережі, задавайте мені питання. Я волонтери, 4 місяці, більше вже, допомагаю біженцям абсолютно безкоштовно, консультую кожного дня десятки людей. З питань біженців, будь ласка, зберігайте спокій, не вірте провокаторам. І всім гарного дня!